Тема 21. Початок Української Революції. Параграф 9. Четвертий Універсал Центральної Ради та його історичне значення. Тривалий час серед української інтелігенції переважали автономістсько федералійські погляди та надії на російську демократію. Проте ситуація, що склалася, змусила керівництво Української центральної ради позбутися ілюзій щодо перетворення Росії на демократичну федеративну республіку. Байдужість населення до долі української державності, яка проявлялася під час наступу радянських військ, свідчила про слабкість національного руху і неспроможність керівництва повести за собою народні маси. Більшовики Росії під федералістськими гаслами намагалися здійснити свої імперські наміри. Ця істина поступово ставала очевидною дедалі більшому колу українських політиків. Формальне відокремлення від режиму більшовицької диктатури ставало першочерговим завданням. До цього додавалася необхідність проводити самостійні мирні переговори з німеччиною та її союзниками. Зважаючи на ці обставини, а особливо на наступ більшовицьких військ на Київ, закритим засіданням Малої Ради, яке почалося 9-го за новим стилем, 22 січня 1918 року, було затверджено четвертий універсал. Його текст було розроблено на основі проєктів Михайла Грушевського, Володимира Винниченка, Микити Шаповала. У ніч на 12-те, за новим стилем, 25 січня 1918 року Грушевський оголосив четвертий універсал. У ньому говорилося «Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу з усіма сусідніми державами, як то Росією, Польщею, Австрією, Румунією, Туреччиною та іншими. Ми хочемо жити у згоді і приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної української республіки. Власть у ній буде належати тільки народові України. Проголошувалося також, що влада в Україні належатиме тільки її народові, від імені якого виступатимуть українські установчі збори. До їх зібрання мала правити Українська Центральна Рада та її виконавчий орган, який отримав назву Рада народних міністрів. Одним із найголовніших завдань, які потребували вирішення у найближчий час і знайшли своє відображення у четвертому універсалі, було укладення миру з Німеччиною та її союзниками. Для цього у Брест була відправлена мирна делегація. Крім того, універсал містив положення щодо соціально-економічних перетворень. У день проголошення четвертого універсалу УЦР прийняла закон про національну територіальну автономію. Право на автономію автоматично визнавалося за трьома найбільшими національними групами росіянами, євреями і поляками. Білоруси, німці, чехи, молдавани, татари, греки і болгари могли одержати це право за умови, якщо їхні петиції у цій справі зберуть щонайменше 10 тисяч голосів. Мирні відносини з провідними державами і організація з їхньою допомогою оборони України стали реальним порятунком у ході війни з більшовиками. Лише проголошення незалежності могло вивести країну на шлях самостійної міжнародної політики. Цій меті служив четвертий універсал Центральної Ради. Прийняття четвертого універсалу стало визначною подією в житті українського народу. Тривалий шлях боротьби завершився логічним результатом. Проголошенням незалежності. Хоча у той час не вдалося відстояти самостійну українську державу, і сприятлива нагода відродження і закріплення своєї державності зазнала краху, але ідея самостійної соборної України жила в умах кращих представників українського народу, надихала їх на боротьбу за незалежну Україну. Саме у цьому полягає головне історичне значення Четвертого універсалу Центральної Ради.